їдемо в Нові Санжари, 70 кілометрів від Горішніх Плавнів. І ця дорога, якою ми їдемо, знайома мені з дитинства. Багато разів ми нею користувалися. Ну і не тільки в дитинстві, а ще це дорога на Харків, де я навчалася. Маршрутки, автобуси. Трошки так. Кондитерські вироби фура везе. Так що, ностальгія. Окей, отже, буду втручатися зі своїми коментарями окремими. Їдемо до родичів, там я не знала, що на звук буде так відбиватися цей свист, ви тільки що, якщо помітили. Це ми зняли багажник зверху на машині. Ось той, з якими ми приїхали з Франції, але залишили ось ці стійки, підставки під багажник. І саме вони ось так вібрують і свистять, коли їдеш. І ось бачите, такий доволі голосний звук виходить, що чути на відео, коли в салоні записую. Ну, тож це такий тимчасовий нюанс, сподіваюся, ми його виправимо, але тут уж доведеться трошки з ним пожити, як то кажуть, на цьому відео. До родичів. В Нових Санжарах, в передмісті, живе моя рідна тітка. Татова сестра живе все своє життя, будували будинок. Тут на літо ми залишалися в них з сестрою. Часто бувало, що на 2 тижні нас батьки могли привезти. Тож, можна сказати, що моє дитинство проходило саме в цих місцях, на батьківщині мого батька. Буряки цукрові ростуть. Ось у Франції росте соняшник, кукурудза, пшеницю бачили, ріпак. А ось буряків цукрових я жодного разу поля не бачила. Цікаво, чого вони не вирощують цукровий буряк. З чого вони цукор роблять? Я думаю, вони не роблять цукор. У них немає нашої секретної української технології. Сарказм. Це був сарказм. Взагалі цікавий факт. Грунтова скільки років. Тут. Приїхали. Отже, в нас там велика компанія збирається, тому що мої двоюрідні сестри теж приїхали. Дехто з них за кордоном живе і вже давно, не останні 3 роки. Тому ось так зібралися за нагоди, літня така зустріч, вирішили їхати, йти до річки. Насправді тут зовсім недалеко, пішками пройшлися, буквально там до 500 метрів. І вже мій знайомий з дитинства берег ріки Ворскла, але ви зараз все побачите. І також моя сестра, харків'янка, які, до речі, з чоловіком є засновниками благодійного фонду «Слобожанські ластівки». Я вас вже з ними знайомила, показувала вже взимку на цьому каналі. Вони теж зі своєю дочкою приїхали до нас на зустріч. Ось така в нас велика родина зібралася. 19 людей ось цих. Вузьке родинне коло. Сім'я мого батька і сім'я моєї тітки, рідної сестри мого тата. Вивалюйтесь. Пішли до родичів. Ой, Беліса тебе вже там чекає. Давай, заходь. Привіт. Теплиця. З помідорами, перцями, баклажанами. Вон які, бачиш? Чері он ростуть. Помаранчеві. Це якась рожева сливка. Такий аромат.
Родичі мої займаються сільським господарством, як ви, мабуть, зрозуміли, саджають городи, і це така в них діяльність, скільки я себе пам'ятаю, з мого маличку, з мого дитинства, тож вони такі дрібні, але професійні фермери. Городи, сади і таке інше. Зараз покажу вам навіть ставок, який в них наприкінці городу є. Зараз він достатньо змілів, а так то тут доволі глибоко, і риба колись була, але, як сказав дядя Вітя, що хтось його, хтось з добрих сусідів потруїв. Зараз тут навіть жаби не живуть. Сподіваємося, що відновиться природа, але це поганий такий сигнал, неприємна ситуація, що є такі доброзичливці в дужках, які можуть просто так, щоб зробити сусідам погано, отаке створити такі неприємності, бо вони тут карасів розводили, риба була, ну і купатись можна було. Зараз майже мертве озеро, лише оцим плавням, кушерям цим не заважає нічого рости, як вони з цим не борються, чистять той ставочок, але таке. Такий процес природній. Де бур'ян скоро поглотить усе, вже скоро не знайдеш нічого. Та ну. Де ми живемо у Франції, там теж лиси лазять, курей забирають людей. Наймають вони таких мисливців за лисами, вони капкани ставлять в дворах там людям. Попід лісом ті, що живуть. Бетька така додала ваги. Так, пішла я. Сестра приїхала, я її ще не побачу. Такий великий, Сьома, боже, вообще не пізнати дітей. Да, Літька. Так, вони розглядають там нашивки військових у Саші в машині. І Семену він обіцяв показати. Йдемо на річку, на Ворську. Ну що, клас? Галушки. Тетя Лариса на фірмові. Знімаю, фільмую для історії. І пирожки. І пирожки. А пиріжки я навіть не знаю, з чим вони. З картоплею? А, з печінкою? Лондонські. Макарони. Макаруни. Радюка на крім. Так, добре. На сладкий стол, пізніше. Добре, добре. Це називається щедра душа, оце так кавуна порізати. Вон які шматочки, скипки, як слід. А тут що відбувається? Страшне. Це ж лящ? Ох, який. Ох, масний такий. Клас. І кукурудза, і кавун. Річка Ворскла, поблизу Нових Санжар, і мої родичі. Лія! Ку-ку! Фотка на пам'ять вам буде. Так, сфоткали нове покоління дітей, покоління за нами, брати, двоюрідні вже, троюрідні брати, сестри, всі разом на спільній фотографії, на спільній світлині, це їм на майбутнє. Адже коли діти виростають, ось такі спогади з дитинства і підтвердження рідства, такі вони родичі, хоч давно, довго
і давно не бачились, і подовго не бачаться, та все одно намагаємося триматись традиції, підтримувати зв'язки родинні. Це дуже важливо. Дуже важливо, що ми ось є один в одного, хоч і рідко бачимося останніми роками так зовсім. Але все одно відчуття, що ми разом, що ми родина, що ми можемо підтримати один одного, є. Це відчуття нікуди не зникає. Це справжній скарб, коли є така величезна цінність, близькі люди. Живі наші батьки. Кожного, звичайно, вже здоров'я і більше його не стає, особливо від такої тяжкої фізичної праці на городах, садах, все життя доросле. Шкода, що доводиться так важко їм працювати. Ось, але і пишаюся ними. Вони справжні, справжні люди. Щирі, чесні, працелюбні. Працездатні, працелюбні, щедрі. Так? Я казала це слово? Якщо ні, то ось. Щедра душа. Власне, ми залишимося сьогодні тут ночувати. Ну, для мене це вже було вчора, але за хронологією наприкінці вечора ми ще тут відпочивали в дворі, сиділи, довго розмовляли до пізнього та й полягали спати. Ось такий в нас був день. Звісно, а що ж? Помідори. Друзі, я вам дякую, як завжди, за цей перегляд. Сподіваюся, я створила для вас щось цікаве, цікавий контент. Можливо, залишились запитання, або просто приходьте привітатися в коментарі. Завжди з радістю вам на них буду відповідати. Поставте подобайку, якщо вже подивилися до кінця. Перевірте, чи ви підписані на цей канал. Залишайтесь. Побачимось в наступних відео. Там сусіди прийшли. Так, ну добре. З'їм ще одну черв. Сподіваюся, це не заборонено.